Прозвучала заява від нашого глави уряду стосовно транзиту російського газу і майбутнього цього транзиту, якого нібито не буде. Чи варто розуміти заяву нашого прем'єр-міністра як рішення остаточне, незмінне і, власне кажучи, як прийняте рішення, про що попередили наших словацьких сусідів і партнерів? Значить, дивіться, я приведу вам маленький приклад для того, щоб ми зрозуміли, за що йдеться мова. Ми з вами, по-моєму, десь з 15-го року не купляємо російський газ, правда? Формально ми його купляємо з Європи. Тобто, нібито ми заключали договори щодо активної фази бойових дій з нашими європейськими партнерами. І отримали від них газ. Це от та картинка, яку ми всі з вами чули і в заявах наших політичних лідерів. В дійсності так і є. Але це є віртуальний реверс. Тобто що це означає? Російський газ купляла умовно словацька компанія, потім перепродавала у НАК «Нафтогаз». При цьому по документах це був віртуальний реверс, а фактично Україна просто ту частину газу, яку ми купляли в словацької компанії, вибирала у вигляді прямого відбору на транзиті російського газу в Європейський Союз. Коли ми з вами говоримо, нащо я привів таку цікаву історію, коли ми з вами говоримо про те, що буде після грудня місяця 24-го року, то виглядати буде наступним чином. Україна жодним своїм підписом не продовжить транзитний контракт з РАО «Газпрому». Це є офіційна заява і президента, і прем'єр-міністра. Чи означає це, що українська газотранспортна система зупинить свою роботу? Ні, не означає. Чого? Тому що словаки, угорці формально вже заключили угоди із Сокаром. Це State Oil Company of Azerbaijan. Який офіційно буде продавати їм газ. І той газ, який буде йти по трубі український, формально буде рахуватися газом Азербайджану. А як цей азербайджанський газ потрапить в українську трубу, яка йде з території ворога Російської Федерації? Методом віртуального заміщення. Тобто якийсь газ віртуально росіяни передадуть Азербайджану на кордоні Росії-Азербайджан. А якийсь газ віртуально азербайджанці передадуть росіянам. Ну, от виглядати це буде от наступним чином. При цьому, напевно, скорше за все, цей газ наші великі європейські партнери, Словаччина і Угорщина, будуть переймати на історичній суджі на території російської, на території непідконтрольній Російській Федерації на сьогоднішній момент. Але від того цей газ не стане більше азербайджанським, чи цей газ не стане більше угорським. Тобто Угорщина буде переймати так званий азербайджанський газ на російській території, і угоду про транзит Україна буде заключати не з РАО «Газпрому», а з якоюсь там чисто умовною угорською чи словацькою компанією, з тим же МОЛом, наприклад. Формально все буде красиво. Ну, Україна не має жодних стосунків з РАО «Газпрому». В реальній дійсності та сама труба, той самий газ, ті самі споживачі в Європі газу. І коли Шмигаль говорить про диверсифікацію, вона вже відбулася.
контракт, формально контракт продовжується у словаків і угорців з росіянами, але цей контракт замінений на віртуальне замінення там газу азербайджанським. Цей контракт переданий Сокаро. Ну, отак це виглядати буде. Ну, тобто формально, з точки зору паперів, Росії там не буде. Реальне поступлення від транзиту газу і від продажу газу в Європу буде продовжуватись. Причому, ще раз повторюю, дуже цікава річ. Якщо ви підніметеся і піднімете всі 14 пакетів санкцій, які на сьогоднішній момент прийняті європейськими нашими великими партнерами, в жодному з цих пакетів немає слова про природний газ. В жодному. Тобто на сьогоднішній момент російський газ жодним чином не підсанкційний. До речі, скраплений газ не підсанкційний. Підсанкційний, знаєте тільки що? Перепродаж російського газу третім країнам. Тобто якщо газ скраплений прийшов з Російської Федерації в Європу, то перепродавати цей газ, ну, де інде там, в інш там, в Африку, наприклад, та, в Марокко або ще кудись, не можна. А закупляти його, будь ласка, без питань. Дуже цікаві процеси, дуже цікаві процеси. Я хотів, власне, отут так би фокус, різкість навести, бо ми бачимо, що дуже багато віртуальних у нас відбувається процесів і явищ на цьому ринку. Віртуальний реверс, віртуальне заміщення і так далі. Віртуальна диверсифікація, зрештою. Тут питання щодо функціоналу нашої газотранспортної системи, і наскільки їй важливо прокачувати газо, технологічне питання, це окремий пласт, так би мовити, розмови, про це теж хотілося б поговорити. Тобто, умовно кажучи, чи нам вигідно зупиняти нашу систему транзиту газотранспортного? Ні, не вигідно. От, це ми теж розуміємо, так? Про це треба окремо сказати. Азербайджану, яка з цього вигода? От, чи відомо, на яких умовах Росія з Баку домовилася, щоб Азербайджан брав у цій цьому схематозі участь, так, і підписувався, нібито це він свій газ ганяє в Україну, і Україна жодним чином російський газ не прокачує. Ой, слухайте, ну давайте ми з вами подивимося. На сьогоднішній момент всі країни дуже чітко розуміють свої національні інтереси. Азербайджан яскравий цьому приклад. Хто б там що не говорив про пана Алієва, але він же ж вірменів видавив зі своєї території. Нагорний Карабах тепер повністю азербайджанська територія. Попри те, що там стояли російські війська, попри всі останні речі, Азербайджан має надзвичайно тісні стосунки з Туреччиною. Надзвичайно. Більше того, азербайджанські збройні сили зараз перебудовуються по вже практично перебудовані по стандартах НАТО. Тому що вони повністю співпадають з тими, з тою логікою, яка сьогодні є в Туреччині. А Туреччина – це країна НАТО. До речі, Туреччина, як країна НАТО, прекрасно сидить на двох стільцях. Стільцях великої дружби з американцями і не менш великої дружби з росіянами. Тобто в кожній країні є свої національні інтереси. Що стоїть за перемовинами між Путіним і Алієвим, не знає ніхто. Але, безперечно, є політичні торги, достатньо великі. І то, що на сьогоднішній момент Азербайджан пішов на зустріч словакам і угорцям для того, щоб підставити свій газ, які вони і далі будуть формально азербайджанські, реально російські, отримувати після 1 січня 2025 року, це посилить присутність Азербайджану в Європі, його місце, його позиції, його товарних тих чи інших потоків. Ну, тобто, в будь-якому випадку треба розуміти, що нічого не буває безкоштовно. І якщо Азербайджан йде на ті речі, безперечно, ну, він має щось навзаєм. В Азербайджані дуже чітко відслідковують свої національні інтереси. Це дуже важлива річ, яка однозначно потрібна і Україні.
А що стосується української ГТС, два слова. Ну, дивіться, на сьогоднішній момент тиск в розподільчих мережах на сході і центрі України забезпечується тиском в магістральній трубі. Ну, розуміємо, за що йдеться мова, так? Якщо ми з вами припиняємо транзит, не формально, а реально, то для того, щоб забезпечувати газом, наприклад, Дніпро, Харків, Центральну Україну, нам треба робити не віртуальний, а реальний реверс. Тобто тягнути газ із західних газових сховищ газу на схід України. Це абсолютно нормальна справа, технологічна, тобто без питань. Газ в трубі лишається, просто він розвертається і компресори починають працювати навпаки. Але робота компресорів – це гроші. Чому? Тому що в компресорах, які працюють, там згоряє той самий газ, що йде по трубах. Тобто тиск в трубах забезпечується компресорами, в яких згоряє газ. Ми маємо розуміти, що робота компресорів не є безкоштовна. Ми сьогодні з вами маємо дві платіжечки. Одна платіжечка за газ як товар, а друга платіжечка за транспортування газу, за яку ми платимо там скільки там, десь до 600 гривень приблизно в середньому. Якщо ми робимо не віртуальний, а реальний реверс, то вартість транспортування для кожного споживача України виросте кратно. Тому що, ще раз повторюю, сьогодні тиск в трубі забезпечується магістральним газопроводом. Якщо він буде працювати в реверсі, платить за його роботу будемо ми, а не ті транзитери, які тягнуть газ через Україну. Сьогодні росіяни, а завтра це буде, ну, ймовірно, там, я не знаю, азербайджанці, словаки, угорці. Тобто, якщо ми готові на сьогоднішній момент з розумінням відносимося до необхідності припинення транзиту будь-якого газу території України і розвороту цього газу, і труби розвороту у реальний реверс, ну от рахуйте, що платіжка в нас виросте, ну, дуже сильно по транспортуванню газу. Ну, хтось мусить перекривати оцю вартість. Тобто формально газ в ціні як товар не виросте, цілком імовірно, і далі ми будемо платити 7,99 там за куб. Але якщо транспортування газу буде не 500, а 4 тисячі, ну от рахуйте реальну ціну газу, яку ми будемо споживати. Ну, тобто, ті речі, ну, не тому, що комусь це подобається, не подобається, це те, що треба розуміти. Безкоштовно система працювати не буде. Для того, щоб забезпечувати тиск в трубі, треба, щоб працювало, ну, щоб компресори працювали. Так що отак це буде виглядати, вибачте. Ну, ті реалії економічні, чи я ж не займаюся політикою, я говорю, як це економічно виглядає. І думаю, тут і вибачатися не треба. Ми про якраз економіку і про реальність зараз і говоримо. Тут просто, щоб так вже мати загальну картину, хочеться запитати, а що в нас з національним видобутком газу? Адже здавалось би, що в тих умовах, коли ми з Росією воюємо тепер і починаємо якось протистояти. Ну, ми ж позицію прем'єр-міністра почули, що ми за те, щоб Росія була під санкціями, під тиском санкцій, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів. Це позиція уряду нашого. Означає, значить, ніби логічно, що ми маємо розвивати свій видобуток. На чому Україна зараз стоїть? Що ми можемо, власне, викачати зі своїх родовищ? І для чого, на які потреби це вистачає? Отак. Значить, дивіться, до активної фази бойових дій Україна видобувала десь порядку 20 мільярдів метрів кубічних газу в себе на території, і порядку 9 мільярдів метрів кубічних газу ми імпортували. Тобто десь середній статистичний ринок України був 29 мільярдів метрів кубічних на рік. З тих 20, що ми видобували, десь приблизно 12 мільярдів – це «Укргазвидобування», це національний оператор. І останні – це приватники по угодах по розподілу продукції. Після активної фази бойових дій
У нас з вами величезна кількість споживачів відпала. Тобто, отих 9 мільярдів, що ми імпортували, це в основному забезпечувалася українська промисловість на сході України. Оцей віртуальний реверс, про який я говорив, це якраз оцих 9 мільярдів метрів кубічних газу, які забезпечувалися от таким чином. Україна сьогодні не імпортує жодного кубічного метра газу. Чому? У нас різко впало споживання. Чому у нас різко впало споживання? У нас зруйнована промисловість на сході України. У нас зруйновані величезні споживачі, до речі, металургійні комбінати є величезними споживачами газу. Українська промисловість, яка, власне, оце витягала. Сьогодні обсягу газу, що добувається на території України, вистачає для внутрішнього споживання, сьогоднішнього. Тобто ми сьогодні газ не імпортуємо, і це дозволяє нам не міняти ціну газу як товару в наших платіжках з початку активної фази бойових дій. Дивіться, електрику вже скільки разів піднімають в ціні, правда, для населення, а газ не міняється. А чого ж так? А все дуже просто. Тому що ми сьогодні газ не імпортуємо, а той газ, який ми сьогодні використовуємо для себе і добуваємо на території України, він по собівартості, ну, набагато дешевший, ніж те, що ми платимо. Десь там по собівартості, ну, хай 100-120 доларів. Ну, хай там реально це 5-5,5 тисяч гривень за куб газу, за тисячу метрів кубічного газу, це пряма собівартість цього газу. Тобто, навіть продаючи газ за 7,99, НАК «Нафтогаз» не в збитках. «Укргазвидобування» не в збитках. Що далі? Якщо Україна... Да, до речі, наші родовища газу знаходяться в деяких. Є трошечки на заході України, але найбільший обсяг – це полтавські родовища. Це от оця територія центру України. Там є найбільші родовища, які добувають цей газ, а там запаси, ну, в принципі, є непогані, тобто Україні вистачить. Але, коли ми з вами починаємо говорити про відновлення України, маємо розуміти, що в нас однозначно буде рости рівень споживання. Ну, тобто, якщо ми будемо відбудовувати промисловість, де б вона не знаходилася, ми будемо збільшувати споживачів. До речі, то, що сьогодні ми з вами, незважаючи на знищення ворогом маневрової енергетики нашої, наших теплових електростанцій, не маємо блекаутів, це пояснюється тільки одним – загальним обсягом видобутку електричної енергії на ядерних електростанціях, його вистачає для того, щоб забезпечувати той обсяг, що сьогодні Україна тримає по споживачах. Якщо буде холодно, буде збільшувати загальний обсяг використання, в тому числі і побутовим споживачем електрики, ми об'єктивно будемо мати відключення. Але сьогодні оцього базового навантаження ядерних електростанцій вистачає для того, щоб ми з вами не сиділи в темряві по вечорах. Приблизно така сама ситуація із газом. Тобто газу буде вистачати доти, доки, ну, ми з вами не почнемо потужно відбудовувати Україну, тому що тоді споживання газу піде вверх. Що стосується з імпортом, там питання буде дуже складне і окреме, і, напевно, знову ж таки в нас буде віртуальний імпорт газу, але це вже буде імпорт азербайджанського газу. Я так мудрую, це важко про це говорити, тому що ще війна продовжується і ще не зрозуміло, коли ми почнемо активно відбудовувати країну в повоєнний період. Але треба розуміти, що механізми будуть дуже подібні до тих, які ми мали до активної фази бойових дій. Тобто поки газу вистачає, а надалі подивимося, як буде ситуація з українською промисловістю. Ситуація зрозуміла. Я вам дякую за таке вичерпне окреслення того, що відбувається між нами, словацькими сусідами, і російськими, як виявилося, і азербайджанським газом, або принаймні участю Азербайджану в цій всій історії. І щоб завершити нашу розмову, є ще одна така у нас інформація, новина, яка, ну, в принципі, має економічний вимір. Йде мова про підвищення виплат на Росії за участь у бойових діях у війні. І тут відзначилася Білгородська область, їхній так званий губернатор Гладков зробив заяву про те, що, ну, Білгородщина б'є рекорд Москви по виплатах. От у нас є 20-секундний синхрон. Прошу зараз наших режисерів його увімкнути. Послухаємо пряму мову цього російського чиновника. Ну, а далі вже запитаю у вас, власне, про що йдеться.
добровольцем з території Білгородської області з усіх джерел федерального, регіонального, муніципального бюджету і позабюджетних фондів виплати з 7 жовтня до 31 грудня 2024 року складуть 3 мільйони рублів. 3 мільйони рублів збираються платити сукупно зі всіх бюджетів, так, добровольцям Білгородської області. Це трохи більше, ніж 30 тисяч доларів. В Москві був рекорд раніше, це майже 2 мільйони рублів було. От, не знаю, як це працює, звідки гроші беруться, так, але от я думаю, що ви зараз в загальних рисах розкажете, поясните. І, ну, так виглядає, що таке змагання відбувається між регіонами, а Білгородщина – це прифронтовий регіон, де можливе відкриття і такого фронту, як на Курщині, так, і от губернатор вирішив вимахнутися тим, може залучити більшу кількість добровольців, що, ну, от заявив, власне, про збільшення усіх цих сукупних виплат. Але якийсь дуже термін короткий, від 7 жовтня, тобто це від учора до кінця року. Чи це означає, що і далі, в 25-му році, ми побачимо подібний каскад заяв з різних регіонів Росії, що там виплати зростатимуть якраз за участь у війні? Значить, дивіться, бюджет на наступний рік Російської Федерації на війну, це центральний бюджет, загальний фонд державного бюджету російського, планується в розмірі 143 мільярдів доларів. В цьому році 110, в 23-му році було 65. Динаміку цифр відчуваєте. З тих сум, про які я зараз говорю, на разову виплату при підписанні контракту росіянам на наступний рік планується із центрального бюджету російського виділити 880 мільйонів доларів до мільярда. Це забезпечує разову виплату при підписанні контракту в розмірі 4,5 тисяч доларів на одну голову. Всі останні кошти йдуть за рахунок суб'єктів федерації. Тобто, ви абсолютно правильно сказали, що от є центральний бюджет, є федеральні, скажімо, бюджети, де бюджети суб'єктів федерації, які там на випередки показують, як вони потужно люблять пана Путіна. Власне, коли ми з вами дивимося також на динаміку зростання цих виплат, то вона приблизно виглядає наступним чином. Приблизний обсяг в 22-му році становив отих 5 тисяч доларів, 6. В 23-му році він в середньому досяг десь 12-13 тисяч доларів. От зараз ми маємо вже цифру, ну, в середньому 20, а є окремі там ті, що підстрибують надзвичайно потужно, до 30 тисяч доларів разової виплати. І при тому, що потім ті йдуть, власне, в Збройні Сили Російської Федерації, вони ще отримують щомісячне грошове утримання. Чому так відбувається і нащо так сильно піднімають планку? Тому що в реальній дійсності, навіть при російських ресурсах людських, різко зменшилася загальна кількість людей, що готові йти вмирати в Україну. Росіяни, російське керівництво на сьогоднішній момент бояться оголошувати навіть якусь звужену там невелику мобілізацію. Обмежену мобілізацію, часткову. Чому? Тому що тоді, коли вони провели часткову мобілізацію у 22-му році, вони тоді мобілізували 300 тисяч чоловік, 2,5 мільйони втікло з країни. Мужчин працездатного віку. Тому, попри достатньо великий тиск військових на Путіна, той боїться підписувати наказ про мобілізацію, тому що це призведе до ще більшого дефіциту робочої сили в Російській Федерації. Сьогодні в Російській Федерації безробіття становить менше 2%.
для такої країни, як Російська Федерація, для такої економіки, як Російська Федерація, треба, ну, мінімум 5% безробіття, тому що, ну, завжди є там люди, які міняють місце проживання, які міняють кваліфікацію, які не працювали і працювати не будуть. Ну, тобто, сьогодні є надзвичайно великий дефіцит робочої сили, який може бути значно ускладнений мобілізаційними процесами і тіканням людей за кордон. Тому вони активно шукають, і є пряма вказівка суб'єктів федерації, на них розведені відповідні плани щодо мобілізації. От вони пішли по такому шляху, витрачаючи гроші. Тут навіть не саме питання грошей, тут питання джерел, звідки вони беруть ці гроші. А гроші вони це беруть, давайте будемо абсолютно відверті, з експорту енергоносіїв. Вони беруть гроші з постачання тих товарів, які сьогодні Російська Федерація ще може експортувати. З нафти. З того самого газу, я вибачаюсь. Правда, сьогодні РАО «Газпром» є одним з найбільших боржників і банкрутів, але тим не менше Росія газ продає. Тому питання боротьби з можливістю росіян продавати на зовнішній ринок енергоносії – це питання фінансового забезпечення війни в Україні. І тут альтернатив не може бути. Хоча, ще раз повторюю, ми вимушені достатньо серйозно обертатися і прислухатися до позиції наших європейських партнерів. Ви ж бачили, та Угорщина й далі блокує 6 мільярдів євро допомоги Україні через механізм Європейського фонду миру. Будь ласка. Незважаючи на ті всі речі, про які ми зараз з вами говоримо, і ті поступки, які Україна робить по відношенню до угорців. Так що дуже-дуже все непросто, направду. Процеси складні, це справді так. Я вам дуже дякую, пане Олеже, як завжди, за цікаву бесіду, розмову фахову із поясненнями і наочними прикладами. Олег Пензен був разом із нами, розбиралися ми в економічних процесах навколо війни, друзі.